матч символічний, гра підкреслює цими учасниками, які дійшли до пізньої стадії минулого, саме такого змагання. Наступне намагання атакувати, Ланний номер. Грає центром і розмовляється один на це. Момент будуть для Андрою, і для Дубе. Команда так на перших хвилинах володіла на другій половині, намагалася розігрувати певні комбінації шукати моменту, давай шукати, розігрували, але одна колонка призвела Ярослав Козьмик, Олександр Козьмик. Дання, далі 11-й номер, продовжує на партнера, є правого, і прямо захищається контракт. Власними воротами, тільки на рахунок, зрівняно, рахунок. Команди з міста Києва. Нагадаю, що в рамках цього турніру три команди представляють полицю України. Довелося з Григорію Уткачуку зіграти, мабуть, він вставав. Вибігають суперник для правого флангу. Що не хочу, але тут спокійно вдається відсахищатися. Буде гукіт, втрата на платі знову від Киян. Є команди, команди із міста Дніпро. Бондаренко. Бондаренко точно голову підставив партнер. Однопласник, здається, мечем заволодіти. Команді поїхати. Зараз треба зберігати. Йде Дніпровкою, свідком центру, перехоплює. І не вистачно може бути. Ударна позиція і другий гол питає. Город Київ Юнайтед. Ще знову втрачає до Київ Юнайтед. Дуже багато втрат у команди Про Сіті. Микола Міхальчук, так зафіксуємо. Кіпер, кіпрян Микола Міхальчук. Прямо зараз тут моменти, правда, Крота не встигав, Богдан Бондаренко. Здається, що до кінця, але той зараз розбиває. Тепер не вимагається Богдану. Лівіше точно, на третьому, непогано, друзі. Там грав Владислава Гаврилюка. Триває затяжна атака. Бондаренко порядитися далі. Непогано води проти. Козін вбиває. Тож підпросити до землі. Вже подивимося за атакою. Через верху передачу центрального кола. Вперед, добрий. Гол літає. Хороший гол зараз літає. Ворота Дніпра. Є номер грає на Бондаренко, може перейти Богдан. Куди? Зараз прихоплює Бондаренко. Попередній пас суперника. Пас направо ділею. Він продовжує. Він не міняє. Наймі зараз партнери в команді. Цей номер захищається. Вдало є сам. Приступає Олексій Єлісеєв. А потім і вибив. Я не розумію. Зараз захищає. Був партнер деревенської лікої команді і доводиться зараз так, що є удар, так і віної підійшли удар, Включається Гаврилюк, другий темп. І зараз Зіготик грає Олексій Єлісеєнко. І залку Єлісеєнко проходить вас до центру, але вже прикривається Бондаренко. Паде Богдан Бондаренко. Відчуває він, що суперник спортивно йде у відбір. Замикає собі руку направо Богдан.
розіграно було, здорово розвертається, 11, то побег, закривав, розшував солдат. Чайка зараз вважає. Робиться невдало, і це призводить до контратаки. Момент, і ще один гол. У цьому матчі ось третій гол. Команди Київ Юнайтед, знову Віті Капіця, 3-2, тут момент, що ось як здорово сьогодні стартує Дніпро Сіті, а саме із тим, що дуже добре реалізує свої моменти, вони обігрують Київ Юнайтед.